Закарпаття традиційно долучиться до Шевченкових днів. Цьогоріч заходи присвячені 210-й річниці від дня народження Кобзаря. Розроблена айдентика, присвячена 210-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Вона опублікована і рекомендована для використання для всіх засобів масових інформацій, а також для закладів культури, для того, щоб ми могли її теж для себе застосовувати у наших творчих мероприємствах, які будуть відбуватися. І цю айдентику розробили студенти, це теж дуже добре на замовлення Міністерства культури. Безпосередньо 9 березня у день народження Тараса Шевченка відбудуться урочистості, зокрема в Ужгороді біля пам'ятника Кобзареві за участі Закарпатського народного хору. Ввечері співатимуть у греко-католицькому соборі, а наступного дня, 10 березня, колектив презентує «Просто небо» – тематичну масштабну програму на площі Театральній. Академічний камерний хор «Кантус» рушає до міста Львова. І саме 9 березня у місті Львові вони покажуть концертну програму, яка називається «Цвіт», присвячену 210-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Департамент культури повністю сприяє і допомагає в організації цієї поїздки. Окрема увага дитячій програмі. 5 березня у Скансені відкриється виставка робіт учасників 3-го обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». Закарпатська обласна філармонія приготувала цілу вереницю програм, присвячених 210-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І в період з 5 по 20 березня на протязі місяця буде відбуватися цикл концертів «Тарасова пісня» для шкільної молоді та студентів міста Ужгорода. Міста Берегова, наш угорський театр, теж готує дуже цікаву програму разом з кафедрою української мови та літератури Закарпатсько-Угорського інституту імені Ференса Ракоці II. Виставу «Назар Стодоля» покаже Закарпатський облмуздрамтеатр. Долучиться до Шевченкових днів і інші заклади краю. Закарпатський музей народної архітектури та побуту, наш підвідомчий заклад, вони виходять із виставки до відзначення, першого числа виставка до відзначення 210-річчя від дня народження Шевченка творів декоративно-ужиткового мистецтва і інтерактивне тематичне заняття для дітей «Шевченко від А до Я» протягом березня і протягом року. До цього заходу залучені наші і мистецькі школи. Готується активно до ювілейних Шевченкових заходів і музей імені Йосипа Бокшия в Ужгороді. А також у кожній громаді своя святкова програма. Це різні круглі столи, майстер-класи, лекції, читання, фестивалі, конференції, семінари тощо. Не тільки протягом березня, а й до кінця 2024 року.